31 вірш. Луки 5:31. Ісус же сказав їм у відповідь: нездорові потребують лікаря, а не дужі. Я прийшов покликати не праведників до покаяння, але грішників. Але по своїй суті, по своїх характеристиках, да? Ми ще багато від чого не маємо свободи. Ми маємо боротьбу певну з плоттю, яка постійно восстає на душу нашу. І пропонує нам не те, що Господь пропонує, по духу, згідно Слова Божого. І в нас постійно ця боротьба йде. І ми можемо втомлятися, в нас опускаються руки, тому що в цій боротьбі ми бачимо, що не завжди ми виходимо переможцями. Хоча Господь нам дав все необхідне для життя, написано і по Божого життя. Да? Все необхідне даровано. Що там даровано? Раз ми боремося з плоттю і кров'ю, значить нам треба оружие. І Слово Боже каже, прийміть все оружие, яке вам пропонує Господь. Ну і це оружие, це перше броня праведності, да? Тобто добра совість, яку ми обіцяли Господу. Далі надія, що ми будемо спасені, шльом, надія, це на голову. Незалежно від яких обставин ми потрапляємо, нас завжди має зберігати надію. Маємо мати щит віри. Для чого? Щоб гасити всі розкалені стріли лукавого. Тобто він стріляє з плоті в нашу душу, да? Він стріляє ззовні, звідки хоч стріляє. А нам треба угашати ці стріли лукавого, чим Словом Божим. Щит віри. Віримо в те, що написано про нас, і захищаємося. І, каже, мати меч духовний треба. Слово Боже, яке ми отражаємо ці стріли лукавого. Тут протистояємо по Слову Божому. І маємо взуття на ногах, іти благовісити Царство Боже, іти свідчити людям, розказувати про Господа. Тобто, маючи все оружие, значить, як воно діє? Значить, коли Господь нас побуджує в дусі на якісь справи тихенько, да? Тихенько говорить в нашому серці, і ми не рахуємося, опять же, з плоттю, яка противиться постійно духу, і повстають на душу ці думки, та останься вдома, та не десь сьогодні на зібрання, та потім почитаєш, відпочинь, ти втомився і тому подібне, пожалій себе. Це від диявола. І нам, щоб зрозуміти дію диявола і дію Божу в житті нашому, нам треба певні навики треба мати. І щоб ці навики надбати, нам треба що? Пробувати. Ми пробуємо, да? Щоб нам розібратися, що нам добре, що нам не добре. І те, що нам добре, його збільшувати, а те, що нам не добре, його зменшувати. Ну і є моменти, ми можемо з ними дуже багато років жити, і так, не змінивши відношення, чи не перемінившися, чи не отримавши свободи від того чи іншого, що живе в нашій плоті, постає постійно нам на душу. Є моменти видимі, від них ми звільнилися, да, там куриво, п'янство, ми з цим боролися, тому що, це видимий фактор, люди бачать, правда? Люди бачать, і ми боролися, але перемог дав нам Господь, бачачи, а тепер пішли такі невидимі речі, які люди не бачать. І з цими думками набагато складніше боротися, яких не видно, правда? Але ми розуміємо, що це неправильно. Ну, а хто бачить? Хто бачить, що я думаю, правда? Ніхто ж не бачить. Через то, якби особої нужди нема, тому що фактор внішній, він
впливає на нас. І ми хочемо виглядати гарно. Для того ми і вдіваємося, і миємося, і тому подібне, щоб якось вигляд мати не такий. Хтось може на себе і не зважає там, як він виглядає. Ну, в основному люди зважають на себе, щоб бути чистим, опрятним. Значить, що відноситься? Ми вже говорили, що скверне міра – це те, що видиме, да? А скверне плоті – це те, що не видимо. Все, що в світі, да, там. Ну і нам треба перемагати це все. І щоб нам перемагати плоть, треба що? Силу. А де її брати? Ну, сила у Господа. Значить, як її брати? Треба послушанням, написано істині, очищати свої душі. К ній лицемірної любві чи братолюбію. Значить, послушанням істинна сила оказується постійно рядом, да? Божа сила. В чому вона заключається? Як брати силу Божу? Послушанням. Кому? Голосу Божому. А що він говорить? Якщо я плоть слухаю постійно, то дуже тяжко. Але коли я хочу знайти, я прошу, кажу, Господи, руководи мною. Мені потрібні твої поради. Дай мені направлення, яке мені, що мені вибрати. Щоб благо було душі моїй. Благо не по тілу, да, а благо то, що Бог дає благ. Ніхто не благ, як тільки один Бог. І Бог жаліє, милує і ожесточає. Да? Значить, є моменти, каже, і Слово Боже, ми вже говорили ці речі, дивіться, не ожесточіть сердець ваших, як в день ропота, в день спокуси. Значить, коли ропот приходить, недовольство якесь, щось приходить, це спокуса. Тобто це з плоті щось повстало на нашу душу, і ми не можемо, не завжди можемо розібратися, да? Хто автор цього. І ми, як люди, ми себе там говоримо, судимо, тому що ми знаємо, ми маємо розум. Ми, я вже говорю, як розібратися в таких простих речах. Ми ж не під законом, ми беззаконники були, так чи ні? Ми ж не знали закону. Ми не євреї, які родилися під законом, які вчилися від закону. Ми беззаконники. Але закон по природі в кожному є, да? Який закон? Совість є, да? І боротьба є. І плоть, вона, той самий закон, вона каже, а ну як це може бути? А що ж ти будеш йому прощати? А він завтра знову так само поступить з тобою. І ми ж не розуміємо, хто автор цього, да? Часто ми, ну ми автори. Ну наша плоть була продана гріху. І автор цього сам диявол, який з плоті восає на нашу душу. І ми думаємо, а де ж диявол? Якби побачити його, та він недалеко, він в вашій плоті. Якщо ми не живемо, ну, по духу, а живемо по плоті, чого ми Бога не можемо догодити? Тому що автор тих дій, які ми робимо неправильні, да? Сам диявол. А як це? Диявол може через мене діяти. Чи з обіду диявол діє? Чи з ропот, недовольство діє? Завість, да? Це діє хто? Диявол чи блуд, такі нечистоти, нечисті думки. Це хто діє? Це диявол, і звідки він йде? З плоті наступає на нашу душу, так чи ні? Якщо ми ще мали розуміння цього, ми колись робили це, у нас є познання гріха. Ми пізнали гріх, ми совокупилися з гріхом, ми робили гріх. Та нам прощені гріхи, прощені. Але не написано, що ми свободні стали. Ми свободні в Христі. І цю разницю треба розуміти. В Христі свободний. Тобто, якщо я живу по духу, я не виконую, ну, бажань тіла плоті. Но якщо я путаю цю разницю і не йду за духом, йду за плоттю, то я попадаю в спокусі. Тобто, я роблю не те, що треба, я обідився, я недовольний чимось. І це сразу, що починає мене розбивати. Розбивати мою віру, сумніви приходять в душу мою. Чому? Я даю місце дияволу.
І каже, о род невірний і розбещений, скільки я буду з вами і буду терпіти вас. Він говорить до єврея, в якого дитя було вражене дияволом. Але причина не в дитині, а в батьках була. Тому що Бог наказує дітей за вину батьків до 3-4 роду. І в Ніємії 9 розділ, там перший і другий вірш, якщо читати, то написано, вони і сповідувались в гріхах своїх і в преступленнях батьків своїх. Тобто батьки приступили волю Божу, вони знали закон, але вони приступили, не йшли по закону, не жили по закону. І Бог отверг їх, каже. За це їх отверг. За що? За непослушання, що вони не слухалися. Значить, це для нас були образи, щоб ми навчилися, щоб ми не були похотливі на зле. Значить, в нас так само є боротьба, так само, як і євреї, це як образи, ми маємо розуміти, розібратися в собі, як оце вся війна проїсходить, як наша брань проїсходить, і як нам бути успішними в цій боротьбі. Тому що Христос переміг ад і смерть. І перемога нам дарована в імені Ісуса Христа. Тобто нам, ми коли прийшли до Господа, нам відкритий ум, щоб розуміти Слово Боже. Нам був закритий, відкритий. Тобто нам Бог відкрився. Ми читаємо Слово Боже, слухаємо Слово Боже, розуміємо Слово Боже. Ну, по тій мірі, скільки ми можемо розуміти. Да? Значить, це хто нам відкрив? Господь нам відкрив, так? Да? Ісус каже, я є двері. Хто мною війде, той вийде і пажить не йде. Тобто, каже, коли він відкриє, то ніхто не закриє, так? Да? А коли він закриє, то ніхто не відкриє. Написано, Бог цього віку, диявол і сатана, Бог називається, да? Осліпив уми людей. Для чого? Щоб для них не воссіяло, скажімо, сонце правди, чи надія на Господа, чи Христос. Не бачать, вони не бачать, їх серце закрито. Діявол не дає їм, тут стоїть перегородка, і вони, якщо вони не увірують, вони не можуть просвітитися умом своїм, вони не можуть зрозуміти. Тільки через віру це дається. Ми увірували, ми почули про нього, ми покаялися, робили діла достойні покаяння, ми пішли за ним. Да? І там, як вже ми йдемо, скільки ми йдемо, як ми будемо йти, це вже друге питання. Але ми увірували, ми пішли. І він обіцяє своєї сторони, що якщо ми будемо йти цим путем, то нам буде добре. І нам, і дітям нашим. А що нам буде добре? Тільки в цьому житті? Ні. Є потайбічне життя. І ми йдемо туди. Це життя коротке, яке ми живемо в плоті. Дуже коротке. І ми йдемо в майбутній вік. Ну, і по цьому це вже учення, там багато говорить, можна за благодать, що благодать ми спасаємося, ми кожен день за це говоримо. Але нам зараз більш треба що? Розібратися в самих собі. Нам треба зрозуміти, як нам боротися, як нам протистояти, як нам перемагати. Кого? Плоть. І душу свою, і кров. Перемагати душу в чому? Тому що вона часто приймає від плоті, душа соглашається з плоттю. І ми робимо не те, що ми хочемо, а те, що ми не хочемо. Якщо ми робимо те, що не хочемо, то вже не ми робимо, а хто? Гріх. Ми дали місце десь дияволу. І нам треба знайти, бо мене несе. Я не можу зупинитися. Господь мені дав все для перемоги, а мене ворог десь обманув, поранив мене, да? І п'є мій дух, забирає в мене силу. І в мене нема сили, а сила у Бога. Я говорю, Боже, поможи мені. Встать на ноги, приходить спокуса. Я просив допомоги, а він спокусу мені послав. Ворог повстає знову на душу мою, ще більше мене слабить. І в цей момент Господь тихенько говорить моєму душі, візьми слово в руки. Чи піди він там в лікарню сходить, там до когось, чи щось, ну, якусь добру справу робить, да? А я не можу. Я немощний. А сила де? В немощах. Значить, послушанням істині, послушанням духові, да? Протистоячи плоті, я стаю, ледь стаю, побитий.
Розслаблений, єлі ногами перебираю, і я встаю і йду. Йду, куди внутрішній чоловік мені пропонує, а зовнішній мені противиться, плоть противиться. І я вже з цього можу розуміти, що коли є боротьба, то є правильне і неправильне. Неправильно остатися зараз на ліжку, в ліжку, да? Далі боліть, жаліть себе, а правильно протистояти, коли є боротьба, в боротьбі, і піти за духом. І я встаю, йду за духом, йду, і впоследствії я получаю силу. Я розумію, що це було від Господа, Господь мене підняв. Слава Богу, тобто я тільки що вмирав, тільки що було мені погано. Ну, поступивши по духу, ставши на молитву, почав молитися за проблеми людей. Не за свої, за людей почав думати. Почав думати за ближніх. Ми чули цю історію, чи ви чули, чи ні, як там. Коли ще євреїв німців везли в товарняках і везли в концлагер, яка було холодно, холодна ніч була. І один молодий єврей, там був старший єврей, якого поважали в місті. І він йому, щоб він не замерз, він його розтирав. Цілу ніч його розтирав. А на ранок, коли він подивився, всі були мертві. Остався жити тільки цей єврей, і він остався жити. Молодий єврей. І старий цей єврей. Чому? Він цілу ніч працював. Він не себе розтирав, да? Він розтирав цього діда, щоб дід не помер. І всі були, може, крепші, кращі, всі померли, бо кожен думав, мабуть, якби не замерзнути. І кожен якось, а цей працював. Значить, коли ми працюємо на других людей, не шкодуючи себе, нам може бути дарована сила і життя, так чи ні? Ми можемо спасти свою душу, дбаючи про душу ближнього. А хто мій ближній, той, хто, ну, ти розумієш, що він не виживе, що він не витягне. І ти, маючи милосердя, співчуття, ти береш його тягар на себе, хоча ти сам не виживеш. Але якось перейнявшися від щирого серця за цього чоловіка і прилагаючи і душу, і тіло, всі усилля, він спасає свою душу і своє тіло. І оця проблема в тому, що, будучи в плоті, ми ж думаємо, як. Як нам вигодно, як нам удобно, що мені з цього буде і тому подібне. Хто автор цього всього? Диявол. Плоть. Вона думає тільки, як, тільки, щоб догодити, щоб мені було добре. Я каже, думайте во благо, за ближнього, во благо. Яке ж благо, коли я буду думати про вас? Мені буде благо чи ні? Якщо я буду працювати на вас, мені буде благо? Звісно, буде благо. Бо так написано, нема любові, хто душу положить за ближнього свого. Хто мій ближній? Той, хто нуждається в помощі. Та тут багато ходить всяких різних. І я віддаю себе на служіння цим людям, нещасним. Да? Чому? Тому що є якесь милосердя, співчуття, яке Бог викликає в моєму душі. І я покоряюся вірі і роблю те, що угодно духові. І я получаю силу. Для чого? Щоб не грішити. Написано, поступайте по духу, і ви не будете виконувати бажань тіла плоті. Поступайте по духу, і ви не будете грішити. Далі, ви не зможете просто грішити. Ну як це не зможу? Всіх в спокусі, коли ти правильний вибір зробиш, ти не можеш грішити. Мені наскільки важко йти сюди, там, чи я захворів, чи що, я йду через силу. Ну, у мене ще одна проблема. Я взяв на себе відповідальність, щоб проводити ці служіння ранішні. Да? Я говорю, ви можете не прийти, я маю прийти сюди. І я мушу пересилювати себе, там, незважаючи на те, що плоть мені там не хоче, там все, я йду. І коли я це перемагаю, я получаю силу від Господа. І ви так само, коли ви йдете сюди, наприклад, хто добровольно, ну, вас там привезли когось, да, з умів милосердя, хтось ішов з дому, да, міг би не прийти. Але вже трошки є такий ще момент, привичка, хороша привичка. Да.
хороша привичка йти там зранку, підкріпитися Словом Божим. І от постоянство, воно нам допомагає, да? Коли людина постоянна, але в цьому постоянстві що, боротьби нема? Є боротьба, є спокуси. І чи ми йдемо на зібрання, так, да, чи вечором йдемо, є спокуса. Є спокуса постійно. Почитати слово, чи подивитися новості. Почитати слово, чи відпочити. Чи піти десь в час провести якось з кимось, десь так, ну, для плоті там. Не будучи водімим духом, а водіним тілом, з бажаннями якими, ну, тілесними. І усе, ну, а що ж тут такого, правда? Нічого такого. Ну, буде тобі збудування. Хто автор твоїх хотінь, да? І от питання, дійсно. Я колись захотів поїхати на свадьбу до морських людей. Я поїхав, Господь мене там дуже використав. Благодать через мене трудилася, я свідчив людям. А другий раз я поїхав, коли Дух казав, не їдь туди. Але я думав, то ж було прошлий раз добре, то і цей раз буде добре. То я поїхав, то я і знімагав, там мені дуже було важко. Вроді би одні ті справи, да, але раз ти получаєш тобі добре, другий раз гірше. Питання, хто автор твого водительства? Хто тебе, значить, хотіння і дію Бог викликає в нашому дусі за своїм уподобанням. Тобто Він дає нам, нам треба навчитися слухатися. В нас два чоловіка, зовнішній і внутрішній. Внутрішній народжений по Богові, а зовнішній був народжений як? По дияволу, ми народилися під гріхом. Тепер ми в Христі, і каже, ви не должники плоті, щоб жити за плоті, так? Да? Ну, якщо духом вимершляєте діла плоті, то будете живі. Значить, духом вимершляти, значить, жить по духу. Жить по духу, протистояти треба плоті. Але плоть, вона просто, ну, розслабляє, вона ж теж має силу, так чи ні? Діявол має силу, ці духи, вони всякі, вони нападають на душу, думки всякі нападають на нашу душу, так? І нам треба з ними боротися, протистояти, треба прикладати усилля. І от іменно, коли ми усилля прикладуємо, то саме там ми отримуємо перемогу і отримуємо силу не грішить. Силу отримуємо від Бога. Але коли ми в спокусі падаємо, кажемо, Боже, дай сили, а сили не дається. Чому не дається? Тому що ми неправильно воїнствуємо. Ми не йдемо за Духом. Значить, щоб іти постійно за Духом, треба що, оприділитися по житті. Да? Треба рішити, якщо я рішив іти в цю дорогу, то треба йти в цю дорогу. І вже не зважати по сторонам. А в мене є ціль – вічне життя, Христос і перемога над самим собою. Для чого? Щоб вже тут отримати певну свободу, так? Да? Але коли ми вийдемо з тіла плоті, наша боротьба закінчиться чи ні? Так. Да. Чого? Бо плоті кров Царства Божого не наслідує. Ми просто вийдемо тіла плоті, водворимося в Господі, да? В Його благодаті, яку ми завжди, вона з нами. І звідки ми знаємо? З нам совість святкує в Дусі Святому, що ми діти Божі, маємо владу називатися і бути. І ми хранимо цю благодать і служимо цією благодаттю, тобто живемо, живучи по духу. Ви це чули? Ви це знаєте? А чого нам так тяжко буває? Тому що боротьба. І каже, з часів Іоанна Хрестителя Царство Боже благовіститься, і всякий, по-русски усіллям, по-кранськи як буде, чи восхищає його, чи уходить, входить туди усіллям. Тобто треба прикласти усілля. Значить, ну, понятно, де усілля, да? І буває, я попадаю, мені тяжко, все, але я перед цим пішов по плоті. Треба було трошки було стриматися в їжі. Я не стримався. Треба було трошки стриматися в тому, щоб не пити багато. Попив трошки, хватить, потрошки, потім ще поп'єш. Ні, треба було одразу літру випити, щоб потім відчувати себе недобре. Да? І такі всякі речі, стримання. Тобто, треба стримувати, ну, себе. І коли ми себе не стримуємо, да, по плоті йдемо,
то у нас потім ми маємо певне, ну, і от треба, хто що не пить, пить, хто що не їсти, їсти. Але як? В всьому має бути що? Міра. У всьому має бути міра. І каже, попечення плоті не превращається в похоті. Ну, похоть – це завжди, ну, перевищена міра, скажімо, да? Ворог на те, що нам необхідно, там, їсти, пити, да, відпочивати, спати, він каже, ну, він нас постійно хоче загнати в крайності. Не спи, постійно молися там, не спи. Ну, ми в тілі, ми мусимо спати. Ось цю різницю треба розібратися, щоб він нас обманює тут, завжди. Він обманює нас тут, в душі нашій обманює, і він нас, ну, провокує на якісь речі. А ми повинні бути спокійні, да? Не вестися на ці от його такі вітри, які дують, да? А іменно стриманим бути. І цікаво, а хто автор цього бажання? Да? І от часто він через плоть нас обманує, і ми думаємо, що ми йдемо по духу. І він нас обманує, все. І для чого це все робиться? Для того, щоб ми навчилися, що ходить, боротися і протистоять, і мати переможне життя, і другим допомагати. Бо коли ти в собі розібрався, ти можеш допомогти другим. Коли ти в собі не розібрався, питаєшся кому щось там розказати, когось навчити, що ти можеш навчити, як ти сам того не розумієш. І вони кажуть, як діти на вулицях, які друг другу кажуть щось, да? Але часто не завжди розуміють, що вони кажуть і що вони там, ну, питаються пояснити. Тому що самі ще того, що не мають. Скільки, ну, було сказано, да, от ми для себе почули, да, небагато. Півгодинки, скажімо, да, ми послухали. Я думаю, що послухали важливе, да, для життя. Якщо почули, якщо зрозуміли, про що говориться, то добре. Осталося що? Спрактикуватися в житті, так чи ні? Це сіється Слово Боже. Вийшов сіяч сіяти. Одне впало при дорозі, те на камінисте місце, в тернину, і не дало плоду. А інше на добру землю впало. І дало плід. Тобто Слово прийнялося. Я почув його, прийняв серцем, я поняв, що мені треба. Але камініста почва, вона не дає. Що таке камініста почва? Це образ гріховного життя попереднього чоловіка, який постійно тут на нас тормозить в розвитку, не дає нам розвитку. Камініста почва – це було час, розкидали каміння, тепер збирати треба, да? Він каже, багато хто завірили, приходили, сповідали, відкривали. Нема росту духовного. Люди часто сплять, воно їм слово не заходить. Є люди, які хватають його жадно, а другі не можуть його схватити, тому що каміниста почва. Чи при дорозі. Часом вірують, а спокуса прийшла, і вже все. Все дуже плохо. Я не знаю, там, Бог є, не є, не є, вже все. У мене вже сумніви в душі, все. Така людина, вона плоду не принесе. Життя переміни не буде мати. Тому що людині треба що? Треба практикуватися, обож. Щоб не було при дорозі і не було на кам'янистих місцях. Ну, ці питання можна вирішити, дасть Бог, да? Але потім третє напало. Терні, да? І вовчки напали. Тобто воно, бажання жити краще. Ми вже звільнилися від тих похотів, ми вже маємо певне благословіння, певні можливості в житті. Я вже можу і подбати про себе, я вже маю владу, я вже можу заробляти, мене вже, ну, нема, наркотик мене не обкрадає, алкоголь не обкрадає. Другі такі гріхи, які мене обкрадали, вже не обкрадають. Можна жити для себе. Чи можна жити для других? Для кого? Для немощних людей, які нуждаються, яким ти можеш допомогти. Але ми починаємо проходити мимо чого? Викарабкаються. Да. Ми колись пройшли, то і вони пройдуть.
Але, каже, втішайте друг друга в тою втіхою, якою вас колись втішали. Ви з вами працювали, вас наставляли, вас говорили як. І коли ви вже прийшли, вбралися в пір'я трохи, да, ви вже можете допомагати іншим, які біля вас, бачите, чахнуть. Вони не розуміють, їм треба помитися, їм треба помолитися, їм треба розказати. Ну, у вас нема часу, ви на роботу спішите, то ще куди-небудь, то за своїми похотями, да, нема часу. І коли в нас нема часу, то це плохо, да? Ми не знаходимо час для дати людині настанову якусь, правильно підказати, як воно. Ти знаєш як, ну, коли ми не знаємо, ми багато вчимо друг друга, да? Ще самі не розуміємо, а вже хочемо когось навчити. Така ревність. Ну, це ревність не по розсудженню, а коли вже прийде, получимо свободу від чогось, да, і вже можемо допомогти. А на що воно мені треба, правда? Боротьби нема, воно мене не турбує. То, що він мучиться, це його проблеми. Я шукаю, хай він шукає, а допомогти не хочеш. І коли ми всі проходять мімо, а ми розуміємо, що треба допомогти чоловіку, да, і ми допомагаємо, ми поступаємо як? По духу. І ми йдемо далі. І буде плід. Коли в доброму серці, да, слово сіється і поступаємо згідно по заповідям, буде добрий плід, буде нагорода. Отаке життя. Отаке наше життя. На полі вашому камні їх треба збирати. Вам треба молитися за очищення від попередніх гріхів, за освячення ваше, щоб це все з минулого життя, все це каміння повиносити з поля сердечного. Щоб можна було засівати ваше поле Словом Божим, і воно давало плід, і той плід, воно виросло, і щось добре було з того. Збіжжя зібрати. Щоб було що давати. Не тільки самому їсти, і другим дати було що. А кам'яниста почва там поносив, щось пробилось там, то і засохло, то і то, то і що, ну і толку. Ей, зібрати, нема що збирати. Служити іншій людині, якій важко. Ця людина получає силу від Господа далі йти і далі працювати для Господа. І це життя, воно є приємне Господу, тому що Він прийшов, щоб віддати життя за нас, пострадати і стати за нас перед Богом, заступитися, коли дьявол нас клівеще, і він сказав, о, бачите, той не такий, той не такий. Ми так само, як дьявол, можемо друг друга судити, говорити. То не такий, та не така, і самі не розуміють, чому ми волю виконуємо, коли ми судимо інших. Я вдома питаюся, ну, читати Слово Боже, понять щось. Да? От вчора мав боротьбу, сьогодні зранку маю боротьбу певну. Приходжу, ну, сюди, через свої ж уста получаю відповідь для себе. У мене є зараз, наприклад, може небагато, ну що сказати Господу. Я знов себе побачив і знов я розумію, чому мені так тяжко. Тому що я не поступив по духу там, я там не поступив по духу, я там не поступив. Я розумів це, розумів, але я послабив, я ослаб. А чого я ослаб? Тому що пішов за плоттю. Замість того, щоб підкріпитися словом, там ще я собі якусь розвагу допустив там. Новості подивився, ще щось. Новості не гріх. Але коли ти там довго, багато часу провів і не почитав Слово Боже, їсти не гріх. Але Слово Боже каже, старайтесь спочатку про поживу яку духовну, а потім про тілесну. Тоді у вас буде оце, ви будете їсти не для пресичення, а будете їсти для підкріплення. Буде міра во всьому. Сійте в дух. І будете мати правильне руководство на життя. Господь буде руководити вашим життям. І коли ми збиваємося з цієї дороги, коли ми йдемо за плоттю, нам чого так погано? Тому що ми не слухаємося Господа. Ми не слухаємо, як дух тихенько говорить в нашому серці. Ми йдемо по плоті і хочемо, щоб нам було добре. Не буває так. І будь так не може, щоб нам було добре, коли ми йдемо по плоті. І потім нам погано, те, друге. А хто винний в тому?
Ми на Господа можемо обіжатися. Чому мені погано? Зроби, щоб мені було добре. То роби те, що я тобі кажу, буде тобі добре. А ти постійно робиш те, що мені не угодно. І хочеш, щоб тобі було добре. Ти даєш місце дияволу. Ти слухаєш те, що він тобі говорить через плод до душі. Ти з ним соглашаєшся і приходиш до мене з претензією, чому мені так погано. Не від мудрості того ж, немає мудрості в чоловіка. Проси в Бога мудрості, який дає просто на мудрості, яка сходить згори, вона яка слухняна. Далі, милосердна. Тобто слухняна духу, покірна духові. Милосердна, тобто нікого не судить, а всім допомагає. Там, де може, там, де є співчуття, милосердя. На цій дорозі людині добре, тоді Бог смиренним дає благодать, благодать навчає. Тобто, оце є мудрість Божа, коли ми смиряємося, коли ми получаємо від Бога відкриття і руководство від Бога на життя. І чим більше ми слабкі, там більше сили. Ну, я не вмію її черпати, тому що я слухаю з плоті те, до чого я привик. Я не протестую цьому всьому вірою, тому що я не довіряю Господу. Я представляю його лживим, я йду за плоттю і ще звинувачую Бога. Ну, протистояти, каже, Бог свої сили не дає, значить, треба вибір робити. Зроби вибір, і Бог свої сили не дасть. Якщо вибір людина не зробила, вона получить свої сили, і ворог роздавить, дивіться, вона не переможе. Тому що перемога тільки в імені Ісуса Христа. Нема переможного життя, тому що не зробила людина вибір в житті. Не можна стояти посередині між Богом і дияволом. Тому що ти будеш виконувати волю диявола, тому що ти в плоті, і плоть буде. А так, раз тобі, раз мені не виходить, треба що? Постійно. Каже, постоянством в добром ділі. Постійно треба бути. В добром ділі не в тому, що я там буду робити якісь діла, а просто жити по духу. По тому, що Господь призводить в моєму душі. Постоянством в добром ділі іщуть слави, честі, безсмертя. Якої слави? Кому слави шукають? Собі? Богові? Чому? Бо не в своє ім'я йдуть, а йдуть в ім'я Господа. Якщо Господу угодно, якщо це треба, якщо це робити, то робити як для Господа. І ми починаємо робити щось в житті. Да, то. Каже, все, що робите, робіть як для Господа, а не як для людей. Для чого ця наука? Що вона має? І якщо ми просто якісь елементарні речі, так написано, і ми починаємо так робити. Ну, ми і так не привикли. Я там дав, говорю, інструмент, да? Мені принесли, кажуть, на. Я говорю, ти брав його? Ну, я, може, такий брав. Ну, то помий, раз такий брав. Перед тобою такий самий брав і не помив, да? Помивка, приніс, на, я відкриваю, там сміття в ящику. Я говорю, як ти вбрав? Знову пішов мий, так? Знову прийшов, я ще не заглядував той ящик, там, не знаю, чи заглядував, тось, ну, людина зробила. А можна було це одразу зробити? Ну, ми не привикли так. Нам треба вчитися. Все, що робиш, роби як для Господа, так? І отак в житті навчитися все робити як для Господа, знаєте, що буде? Проблем не буде. Ні в вас, ні в дітях ваших. Заклали правильні основи, і у вас завжди буде, як для Господа. Завжди буде найкраще, і в житті у вас буде найкраще. Тому що ви навчили, щось пізнали, а коли ви робите для когось як-небудь, то і вам в житті буде як-небудь, ні? І як би не було, якісь спокуси не було, да, я там, чи я роблю щось, то я роблю як для Господа. Навіть я комусь віддам свого автомобіля, але людина має сісти після мене, і вона має бути, і що вона там далі зробить, це її проблеми. Але я туди вкладаю, як для себе, як для Господа, і людина має після мене взяти не що-небудь, я понапихав туди що-небудь, тут мене пройшло, тут пройшло, тут пройшло. А діти мають проблеми. Їм вже не пройшло. Їм щось друге зайшло, не те, що треба.
Їм постійно лахи підсовують, внукам їм постійно, що вони не куплять, то тільки лаха. Вони хороше роблять вже, да? А їм лахи дають. Чому так? Тому що посів такий. То й жатва прийшла така. А якщо б закладали попередники правильні основи, то і дітям було б добре після них. Але добре не руйнувати. Оте, що закладене добре було, да? І не всовують що-небудь, бо тобі гроші треба, а робиш як для Бога. І є люди, які незалежно від того, вони кажуть, та ти можеш тут заробляти нормальні гроші. Нащо ти вже так дотошно це все робиш? Він не може інакше, тому що батьки так робили, заклали правильні основи в нього. І він не може. Якщо він поступить неправильно, так як ти робиш, бо батьки заклали в тебе основи, то якщо він зробить так, як ти, він буде набагато винний більше за тебе. Бо що це в тебе в характері, це твоя природа, ти прийняв так від... А він прийняв другу природу і йде проти цієї природи, правильної, да? Він буде винний. Ми всі винні, тому що ми там розуміємо, що неправильні речі робимо. Але є люди, які правильні основи мають і руйнують їх. Вони будуть винні. Каже, якщо в нього народився син і робить щось з того, що батько його зовсім не робив, мається на увазі лихе, то страшний гріх. Але якщо ми народилися від батьків, які так робили, і ми робимо те саме, ну таке, хоч мали совість вибирати, там, да, но вибрали, то що, і нас воно бистенько завоювало, і ми вже робимо. Перевищуємо ще батьків своїх в тому, що вони робили. Ми не вистояли в тому, але ми покаялися, і тепер що? Закладуємо правильні основи. А що я должен, а мені? Постійно лахи продають, а я должен хороше віддавати, так? Да? Так. Да? А де правда? У Бога. А я не бачу. Прийде час, побачиш, ти віруй. І роби, як положено. Прийде час, побачиш. Я вже стільки років і не бачу. Работаємо над собою. Оця робота така, вона дуже важка, тому що я вже живу хорошо, я вже стараюся поступати хорошо, а зо мною до сих пор поступають нехорошо. З моїми дітьми нехорошо до сих пор поступають. Нічого, внуки будуть, побачиш, хорошо чи нехорошо ти жив. Награда батьків, діти, дітей, внуки. Не написано, що діти, а діти дітей, так? Нагорода батьків. Через те, що як ми жили, ми побачимо внуках, якщо Бог дасть дожити, правда? А можемо померти в вірі і нічого не побачить, правда? Чому? Тому що я помер, а внуків в мене нема, і я помру і не дождусь внуків, так? Але після смерті можуть бути внуки там, чи можуть бути ті люди, які слухали Слово Боже, навчалися. І вони прийняли це слово, і закладене добре поклали, да? І в їхні внуки мають це благословіння. Я вже говорив про євнуха, да? Євнух каже, я сухе дерево, що я можу, яке в мене нема наслідства. Від Авраама один син народився, да? В старості, а розпространилося, як зірки на небі. Потомство його.